І маємо термінове повідомлення. У Вінниці продовжили додаткові карантинні обмеження червоного рівня. Нагадаємо, їх ввели з 13 березня, аби стримати стрімке зростання захворюваності на COVID-19. За минулий тиждень у Вінницькій громаді захворіло майже 2 тисячі мешканців, а померли 37 осіб. Кількість госпіталізованих пацієнтів з підтвердженим коронавірусом та підозрою впродовж останніх 7 днів перевищила норму більше, ніж удвічі. Крім того, до міськради надійшли листи від очільника МОЗу Степанова, головного санітарного лікаря України Ляшка, заступника секретаря РНБО Соловйова та керівництва області з вимогами ввести додаткові обмеження. Відтак, міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки прийняла рішення залишити без змін протиепідемічні вимоги червоного рівня. А керівники структурних підрозділів міської ради отримали доручення розробити нові заходи для стримування захворюваності на COVID-19 на території Вінницької громади.